А як створити мальованку, ми сьогодні побачимо у нас в ефірі, адже до нас в гості завітала художній керівник дитячого садочка номер 53 Леся Богданівна Сирилко. Доброго вам ранку. І перш ніж перейти до практичної частини, розкажіть, будь ласка, про писанку, яка, з-поміж інших, прикрашає вулицю Михайлівську. Зараз ми можемо її побачити на фотографії у нас на плазмі. Це ви, як керівник художнього гуртка, так, організували діток і зробили. Власне, чия ідея була і чому вирішили саме таку зробити? По-перше, доброго ранку. Я рада. Сьогодні чистий четвер, незвичайний день. І всіх вас вітаю з закінченням посту великого. І писати писанки – це була давня традиція. Це не ми придумали, це ми продовжуємо цю традицію далі. Мені пощастило працювати в дошкільному закладі. Пробувала писати писанки писанкарством. Тобто свічечка, але по техніці безпеки цього не можна робити. Так, з дітками не можна, то вже треба з старшими розпочинати. Придумала інше. Зробила декоративну писанку. Я думаю, що такий винахід всі знають, але не всі користуються. Звичайно, скорлупку. Якщо дитинка буде працювати, вона крихка розіб'ється. Так. Вирішила зробити, колись хтось таке пам'ятає слово, пап'є-маше. Так. І ми з дітьми, розкажу для дорогих батьків, як це легко робити. Найкраще робити не з серветки, а звичайний ксероксний папір. Наривати клаптики паперу. Звичайний папір А4, звичайний папір маленькими кусочками і розводити в клеї пива. Але клей теж повинен бути ріденький. Ось, ви налили клейчик. Розвели його водичкою, ну, трошки. Ми його зачекаємо, я буду вам розповідати і буду показувати. І вже саме яєчко стає тверденьке. Ось. Просто і вже воно навіть, якщо і впаде, то не страшно, бо це дитина. І для мене все повинно приносити задоволення і радість. Тобто ми його просто папером, звичайним клеїли, так обклеїли. Папером, але розказую батькам, що краще їх рвати ці клаптики і розводити клей пива, ось, щоб він був ріденький. Водичкою, так. І дуже легко діти це. Я навіть і не беру пензлички. Можна брати пензлички, але можна і долонькою намочив своє яєчко, ось, пальчиком. Дрібна моторика активно працює, діти задоволені. Папір у нас, це ж не така робота, яка заставляє дитинку думати, а це механічна робота. Але всі нервові закінчення активно працюють. І отак ми обклеїмо всю писаночку. Кладемо, щоб вона підсихала. І вже на слідуючий раз ми можемо працювати. Вже не розіб'ється яєчко. Однозначно. Але ви знаєте, ця традиція повинна зароджуватися в сім'ї. І тому я завжди прошу батьків зробити два яєчка. Якщо батьки не в змозі, з вихователем роблять в садочку. Але знаєте, це вже сім'я працює. Хтось виймає жовточок, білочок, хтось вже починає обклеювати. І вже десь початки цих традицій зароджуються. А потім приносять додому, в садочок, і вже ми з дітьми вже починаємо працювати. Спочатку ми робимо крашенку. Просто треба якимось кольором. Вибираємо для того, щоб все багато поговорити. Так. І отак сталося. А для дітей так і потрібно. Створювати мотивацію. Діти, практично вони сьогодні гаджети так настільки забирають час у дітей, що дрібну моторику і працювати ручками і головою ніхто не хоче. Так же ж простіше. Взяв кнопочку, раз-раз, не вийшло. Ага, другий раз пішов в гру, знову все вийшло. І він може навіть фарбувати гаджетами свої яйця. Завгодно, які завгодно є. А все одно народу традицію ніщо не замінить. І якраз оця мотивація, уже з батьками вони принесли два яєчка, один вони мені подарують, це буде оберіг нашого садочка, а другий заберу в свою оселю. Вже навіть якщо батьки, можна робити, ось, я вам скажу, що цей оберіг можна в авто повісити, це можна там, де ви спите, в спальні повісити, можна бабусі подарувати. А вже коли воно прикрашене, воно зовсім інший має вигляд. О, яка краса. Життя диктує постійно щось нове. То ми на першому занятті завжди робимо крашенки. І оця ідея, мені здається, що вона 3 роки працює в місті. На Михайлівській роблять красу. І перший рік робили це як просто активне приймання участі, а цього року це вже конкурс. Дітей кожен запитала. Навчальний, дошкільний і шкільні заклади виставляють свої роботи, так? Дітей запитала, який вам найкращий колір, основа? Знаєте, чорний колір, на ньому всі кольори видно. А якщо ти візьмеш червоний, уже той, який ти любиш, вже ти не можеш розписувати яєчко. Тоді
вони кажуть: «Леся Валяня, а давайте чорний». Мені дуже близький петриківський розпис. Ну, вони працювали свої маленькі, розписували, я своє доросле. Хто швидко справився, вони мені допомагали зробити тло. А вже, звичайно, це робота не одного дня. Це повинна бути серія, система роботи. І на першому занятті, коли ми з мамою обклеїли, на другому занятті, коли ми зробили крашенку, а на третьому занятті ми вже будемо робити писанку. Але це не писанка, це ж крашенка, правда? Це крашенка, це декоративна. Малюємо, правильно. Для дітей дуже абсолютно немає різниці, чи це ми малюємо, чи це ми розписуємо, їм ще вони та й картину пишуть чи малюють. Це ми знаємо, що ми її малюємо. І я ось сьогодні дуже багато різних технік. Є звичайні серветки. Все вдосконалюється. Тут можна малювати. Тут можна на білому тлі робити декупаж. Зараз покажу як. І ви сьогодні з батьками, дорогі, зараз може теж наші дітки дивляться, теж так. Можете просити батьків, щоб це зробити. Життя дуже диктує багато нових умов. Сьогодні є ось такі дракольчики. І їм теж можна робити ось такі незвичайні візерунки. На крашенку можна їх наклеювати і робити щось незвичайненьке. Ось, бачите? Дуже легко, просто і красиво. Ще є сьогодні ось такі незвичайні на клеючій основі паєточки. Легко і просто. І зараз я буду показувати, як я це буду розписувати, а дам нашому оператору. Наталочка, я вам дозволю теж прикрасити яєчко. Ось, от попробуйте, яке це насолодка. Олег, візьми. Ось. От пробуйте, як це приємно, відриваєте стрічечку і придумуєте прикрашувати. Я буду собі писати писаночку. Добре, давайте, а я буду собі тут робити, створювати красу. А я між тим хочу зазначити, що науковий прогрес дійсно рухається, і його не можна недооцінювати. Є 3D-принтери, і хто знає, можливо, скоро діти, намалюючи яйце, його випустять на 3D-принтері. Може бути, все досконалюється, дивіться. Якщо це техніка декупаж, треба вибрати елемент, який вам імпонує. От мені подобаються квіточки. Я думаю, що мені не потрібно розказувати, як робити крашенку. Я думаю, що це дуже легка справа. Так. Зафарбували фарбочкою. В руках художника чарівна паличка. Помахом можна творити чудеса. Ось мій фрагмент. Ось поклали серветочку і розведений клей ПВА з водичкою. Починаємо працювати. Ось так ми робимо, так, такі рухи. Пензликом. Все, як наліпка. Слухайте, клас. Так швидко. Але скажу, що так можна робити, відварити білі яйця і розвести білочок із яєчка і робити такі самі вже на пасочку. Ви зрозуміли, так? Так, так. Якщо, наприклад, красота. Краса, справді. І якщо швидко. І дуже швидко. Дуже знаєте, швидко. І бруду немає, екологічно здорово. Це ми б робили клеєм, а взагалі би бути білочком робити. Можна розводити, варити клейстер, хто раніше знав, як це вариться. Наприклад, я хочу зробити на цьому яєчку якусь гілочку. Що мені потрібно? З дітьми треба говорити, начебто ми нічого не знаємо, а підказують діти нам. Діти повинні бути партнерами. Так. Я водичку приберу. Ось, набираєш водичку, я хочу зробити гілочку. Якого так. кольору гілочка дерева? Коричнева. Подаруємо кілька листочків. А якими кольорами зазвичай дітки люблять? Ну, які кольори? Ви знаєте, яскраві чи? Ні, я зараз розповім. Ви для що характерно, я тепер хай підсихає, а я почну працювати іншу, буду писаночку робити. У нас буквально хвилиночка є до закінчення. Мені підказують наші режисери. Діти знають, що у віночку українському є стрічки, і кожен колір символізує щось. Що означає жовтий колір? От як ви думаєте? Жовте, сонце, золото. Сонце, дійсно, це сонце, радість, щастя.
Блакитний колір, що означає? Небо. Небо, водичку. Що означає зелений колір? Травичка. Травичку. Земля. Все починається живе з весни. І зелені. Червоне що? Влада. Символ любові, кохання, правда? Навіть інколи й трагедії, бо це сила крові, правда? Найбагатший колір – це чорний і коричневий. Віночку його не роблять чорний, але взагалі це колір землі. Це те, що сьогодні проростає, те, що там сьогодні дарує. І кожна дитинка вибирає свій улюблений колір. Дітки, у вас завжди повинно бути право вибору. Вибирайте улюблений колір, беремо товстенького пензлечка, привіталися, бо в мене пензлечок маленька дитинка потрапляє до чарівника в ручки. І починаємо зафарбовувати. І наостанок, діти якого віку можуть вже самі це робити без нагляду дорослих? Знаєте, для цього повинен все одно бути досвід. Без досвіду... Тобто починати треба з батьками, з дорослими. Обов'язково. І це все повинні бути чудеса. Дивіться, що нас сьогодні чекає. У нас все таке незвичайне. І коли ви своє зробили яйце, його треба десь оформити, десь підставити. Дивіться, звичайна кришечка вже зовсім по-іншому сприймається це яйце. До речі, Наталочка, продемонструй, що ти зробила. А тепер подивіться, які наша пані Наталя, які вміє робити чудеса. І уявляєте, а воно вже начебто Фаберже. Воно вже навіть інше стало. До речі, воно в стразиках так ідеально гармоніює з браслетиком. Однозначно. Я ніби знала. І ви знаєте, коли дати дитині отаке яйце, і невже вона такого не зробить навіть в 3 роки? Дрібна моторика вже починає активно працювати. Так що я скажу, що це залежить від мотивації, яку створила родина. Дякуємо, дякуємо. Сподіваюся, наш майстер-клас сьогоднішній від Лесі Богданівни Сирилко був корисним для наших глядачів. Леся Богданівна, дякуємо за участь у програмі.